Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки. Місцевість називається Карпати – природня перлина України. І тепер, щоб побачити Карпати і повернутися до Києва, достатньо всього одного дня. Адже Карпати – це новий заклад на Житомирській трасі. Від межі міста до чудового куточка, який з любов'ю відтворили господарі молодого ресторану, їхати на машині всього 15 хвилин. Рік тому вони привезли із собою не тільки неповторний колорит Львівщини разом з різьбленими виробами і картинами, але й саджанці ялинок, смерек, які на новому місті враз потяглися до сонця. Гості також не забарилися відповісти любов'ю на гостинність Карпат. Інколи радісний подив змушує людей завмерти перед знайомими краєвидами, нехай навіть не справжніми, а намальованими. І серце вмить озивається на величну архітектуру гір, знайому з мандрівок дорогами Західної України. Гомін нетерплячого водоспаду налаштовує гостей на спокійний відпочинок. Тому кияни нерідко саме тут святкують весілля і ювілеї. Десь так осіб на 60 у цілковитій впевненості, що і столи будуть ломитися від частування, і кишені бенкет не спустошить, адже викласти прийдеться усього 250 гривень на особу. Звісно, кухарі не залишили без уваги фірмову страву карпатської кухні «Бануш». Бринза, яку сюди привозять зі Львівської області, відтіняє жовтизну кукурудзяної крупи та огортає смачним ароматом. А щоб гостей не мучило запитання, що сховано в кишені гуцула, страву одразу ж розрізають навпіл, відкриваючи погляду бекон, сир і гриби під золотистою відбивною. Ціни закладу на Житомирській трасі тішать око, і різноманітність позицій розширює горизонти вибору. Ні, це не чергова інтерпретація олів'є, а оригінальна комбінація – сьомги, огірка, яблука і твердого сиру. Непогано. Але білосніжні вареники, що виблискують від крапельок смаженого сала, неодноразово повертали гостей до української кухні. Хоча інколи так важко розмежувати кулінарні традиції різних народів, набагато простіше розрізати шматок ніжної телятини у глазурі з солодкого персика і захоплено зажмуритися. Може, і справді раптом меланхолійно заграла трембіта, щоб у відповідь почути пісню з іншого краю полонини? Ні. Це пейзажі ресторану «Карпати» навіюють спогади про мальовничу землю. Ось чому сюди зі столиці часто приїздять іноземці. Побачити іншу Україну, не прикрашену рушниками та горщиками, як це вже заведено, а ту, що зберігає самобутнє мистецтво карбування та розпису по кераміці, різьблення та ткацтва. Чим відрізняється звичайний ресторан від закладу, який хоче бути поміченим? Довго розмірковувати не треба. Щойно гість побачить димок, що тане поміж зеленю кленів, відповідь буде знайдено. Навіть серед столичних ресторанів лише деякі мають спеціаліста, який вміє готувати страви у тандирі. А у Карпатах же у палаючі надра відправляють і рибу, і м'ясо, і овочі, щоб подати гостю здорову натуральну їжу. Місцеві кухарі знають секрети збереження соковитості продуктів, а також особливості маринування, завдяки чому величезні шматки свинини виходять до того м'якими і пряними, що, здається, окрім шашлику з молодою запеченою картоплею, для повного щастя нічого більше і не треба. Хіба що хтось плесне у чарку фірмової горілки. А прихильники менш калорійних страв можуть тут замовити не тільки банальний стейк лосося, а й цілого коропа, якому вогонь визолотить шкірочку. Крони дерев відганяють від гостей літню спеку та млость, щоб не дозволити апетиту заснути раніше часу. Хіба даремно кухарі начиняли тонкі млинці різними джемами та прикрашали морозиво розсипом сезонних ягід? А бармен Карпат завжди готовий змішувати міцний алкоголь і соки, солодкі лікери і гострі соуси, щоб скоригувати або втримати високу ноту настрою. Хоча він тут завжди злітає вгору ластівкою, яка, до речі, звила собі гніздечко під дахом Карпат. Кажуть, це добрий знак, що обіцяє хазяям добробут і щастя.